перший представник скімбату у Сумах. Як пенсіонер освоює екстремальний спорт. Навчались знімати фільми. Два десятки юнаків зібрались у кінотаборі в Охтирці. Дафніс і Хлоя. Обласний театр готується до прем'єри балетної вистави. Протягом доби 11 січня російські військові обстріляли Шалигинську та Есменську громади. За інформацією голови обласної військової адміністрації Дмитра Живицького, 4 вибухи зафіксували на території Шалигинської громади. 3 з мінометів вдарили по Есменській громаді. У всіх випадках без загиблих людей та руйнувань. Ніч на Сумщині минула без обстрілів. Сумчани попрощалися з оборонцем Маріуполя Максимом Міхліним. Після відспівування у Свято-Воскресенському соборі останню шану бійцеві віддали на Алеї Слави центрального міського цвинтаря. Боєць Нацгвардії загинув 15 квітня. Це його перепоховання. Спочатку після обміну тілами чоловік був похований у Дніпрі. Рідні і друзі не одразу дізналися про це, розповідає військовий товариш загиблого. Последний раз выходил со мной на связь 24 марта, сообщил, что будет происходить какая-то операция военная, и неизвестно, сколько будет без связи. Больше я о нем ничего не слышал, не знал. Были какие-то, пытались найти его, как-то узнать, что с ним, но постоянно то жив, то погиб. В итоге вот осенью, в октябре, в кінці сентября прийшло підтвердження, що він погиб. Тобто по фото опознали. З Максимом прийшли попрощатися друзі дитинства і однокласники. Іван навчався разом із захисником у 24-й сумській школі і жив по сусідству. Дуже любив гуляти, дуже любив смішити людей, дуже любив щось витворяти таке, щоб людям було смішно, і йому весело. Він був завжди позитивний, завжди цікавий. В нього були свої інтереси, не схожі на інтереси його там друзів, товаришів. Йому завжди подобалася військова якась тема, тому коли він вперше пішов служити, ну не те, щоб дуже здивувався. Ми з 2016 по 20 рік проходили навчання, були курсантами в Національній академії Національної гвардії України міста Харкова. Його дуже знаю добре, тому що 4 роки ми були в одній казармі, спали одну на сусідніх кроватях. Він марив з самого початку, навчання, проходити військову службу по закінченню в полку Азов. Він марив цим, мріяв, жив цим. Це був його сенс буття. Сусіди так згадують Максима Міхліна. Ми його пам'ятаємо, що зовсім маленький. Ми жили в одному під'їзді. Світла дитинка, радісна, весела. 12 років у віці, у нас різниця, але я пам'ятаю його малесеньким, під час як його хрестили ще. Таке усміхненьке хлоп'ятко було, веселе, світленьке, блакитне оке. А коли побачили вже на сторінці в Фейсбуці таку трагічну звістку, то всі дуже засмучені були і співчуваємо батькам дуже сильно. У лютому воїну мало виповнитися 28 років. У батьків він був єдиною дитиною. Анна Книж, Сергій Мілевський, Суспільне новини, Суми. За минулу добу на Сумщині загинули 3 людей у пожежах. За інформацією речника головного управління ДСНС у Сумській області Олега Стрілки, про пожежу у селі Новодмитрівка на Краснопільщині повідомили сусіди, які побачили дим та полум'я з-під покрівлі будівлі. Під час гасіння пожежі в одній з кімнат виявили тіла 2 жінок похилого віку. Близько 19-ї години до служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу в приватному житловому будинку в місті Кролевець. Загоряння сталося в одній з кімнат. Вогонь пошкодив підлогу на незначній площі, ліжко та домашні речі. Загинула 91-річна жінка. За попередніми висновками фахівців, загоряння сталося через порушення правил пожежної безпеки при експлуатації печі. Ми вкотре закликаємо громадян бути максимально уважними у поводженні з вогнем. Не перевантажуйте електричну мережу. Використовуйте виключно сертифіковані електрообігрівачі. А користуючись пічним опаленням, завжди суворо дотримуйтесь правил пожежної безпеки. У Сумах з'явився перший представник нового зимового виду спорту – скімбату. Це катання на ковзанах з вітрилом у руках завдяки силі вітру. Микола Уваров каже, що вже давно займається екстремальними видами спорту.
Виступаю на всіх змаганнях. Це гірськолижний спорт. Не пропускаю жодних, і в тому числі і міжнародний. Потім віндсерфінг. Віндсерфінг – це теж чемпіонати України. Ну, це серед аматорів. Є професіонали, а є мастерс, а є аматори. Хто сам навчався, і такі змагання теж проводяться. Займав призові місця. І скільки у вас вже, так би мовити, медалей? Ну, десь біля сотні, мабуть. Микола Уваров має 3 дітей і 4 онуків. Про свій вік він не зізнається. Але каже, що дітям уже за 40. Говорить, що цими видами спорту почав займатися після 50, коли діти вже виросли і з'явився час для себе. Побачив в інтернеті, на ютубі, побачив, що катаються з крилом і почав сам шити. Тобто це кріло ви зробили самі? Це я сам перший зробив, буду ще краще робити, це тільки випробування йдуть. У нас в Сумах є представники цього виду? Ні, такого ще нема. А де ви креслення взяли оцього крила? Сам робив, сам по фото, по відео. Нині, каже Микола Уваров, для освоєння скімбату на озері Чеха склалися ідеальні умови. Напередодні високих морозів був штиль без снігу і льодова поверхня застигла ідеально. Лід чудовий просто. Такий лід буває раз, може, на 5 років. Давно вже такого не було. Микола Уваров каже, що зробив своє крило до ковзанів місяць тому. Вперше з ним вийшов на лід озера Чеха 20 грудня, але наступного дня пішло потепління і освоєння скімбату довелося відкласти. Ну, я раніше був спортсменом-льотчиком, планеріст, авіаспорт – це моє. Тому я знаю, як це працює. Думаю, що не важко буде. Микола Уваров каже, що у цьому виді спорту поєднано дві стихії – лід і повітря. А авіапланеризмом він захопився іще будучи студентом, коли навчався на енергетика в теперішній столиці Казахстану – Астані. Рік вивчали теорію, потім стрибки з парашутом і тільки після цього дозволили сісти за штурвал планера. Останні 2 курси в інституті, згадує пенсіонер, вже був інструктором. Говорить, що команда їхнього інституту займала 2 місце на республіканських змаганнях. Тепер відчуття польоту йому дарує скімбат. Ігор Стрільцов, Сергій Шаповалов, Сергій Коваль, Суспільне новини, Суми. Протягом тижня 20 підлітків з Сумщини, Києва, Бучі, Ірпеня, Маріуполя зібрались в Охтирці та вчились фільммейкерству. Тут організували табір для підлітків Kids Movie Camp, який базувався в Охтирському молодіжному центрі. Член команди центру Владислав Голяков згадує, що долучитись до кінотабору охтирчани хотіли з 2021 року, а ідея провести вдома народилась спонтанно. У нас є приміщення, Охтирський молодіжний центр залучає молодь, у нас дуже є багато ресурсів. І окрема лінія Wi-Fi, і освітлення. Ми можемо забезпечити умови. Це не перший табір, і ми були і в Луганській області в 2015 році, місто Щастя, де не було там ні світла, ні води, де ми вперше їхали на таку територію, де відбуваються бойові дії. З дітьми займалися режисер, оператор, психолог, продюсер, викладач сценічних дисциплін та хореографії. Усім привіт, я Яся. Сьогодні 7 січня, 23 року, і ми з командою знаходимося в таємничому місті Охтирка. Я очікувала познайомитися з новими людьми, побачити взагалі нових людей, бо під час війни дуже мало спілкування. Кінотабор – це можливість. Це можливість, це мрія і це все того, чого мені не вистачало. Море фантастичних людей, якими я надихнулася. Експрес-курс мав на меті спонукати дітей створити цикл короткометражних документальних фільмів. В фіналі глядачі, вони ж учасники шоу, передивлялись створені короткометражки. Кожен з команди фільммейкерів, пройшовшись по червоній доріжці, представив власні творчі номери. Серед учасників розіграли й міні-Оскар.
Якби ви тільки знали, добрі люди, як я стомилась від проклятої війни. То з віршів, хто з пісні, я вибрав гімн України. І покажем, що ми браття козацького роду. Авторка проєкту Світлана Пагасій, лідерка громадського об'єднання «Міжнародний дитячий кінофестиваль Kids Movie Fest», каже, що найголовнішою задачею було вселити в дітей впевненість в собі, а вже потім зробити перші кроки в професію кіно. Збірна «Солянка» вийшла дітей, які втікали від війни, і ми їх зібрали тут разом, щоб створювати і навчатися створювати кіно. Але головне, мабуть, ми навчаємо вірити в себе. В заключний день табору організували благодійний аукціон, а Паштар приніс кожному подарунок та лист від таємного друга. Наостанок за імпровізованим багаттям діти поділились своїми емоціями, спогадами та мріями. Мені сподобалося взагалі все. Я сподіваюся, що ви до нас все ще ж приїдете. Андрій Міхеєв, Суспільне новини, Сумщина. Сьогодні, 12 січня, виповнюється 150 років з дня народження українського художника, архітектора, графіка Василя Кричевського. До цієї дати в Сумському художньому музеї відкрили виставку робіт живописця та його сина Миколи Кричевського, також художника. Старша наукова співробітниця музею Ганна Святець говорить про ювіляра. Це автор проєктів українських державних гербів, української печатки, розробник українських грошей початку ХХ століття. Він працював над ескізами килимів, працював досить так навіть над оформленням графічних творів саме для книг. Близько 70 творів він книг оформив, знаємо ми. І, скажімо, для України він був новатором мистецтв, він був, скажімо, стояв у витоків створення українського архітектурного стилю модерн. За словами Ганни Святець, багато робіт родини Кричевських, яка виховала цілу плеяду художників, до Сумського музею передала зі США Катерина Кричевська-Росандич, онука Василя Кричевського. У фондах музею знаходиться понад 150 робіт родини. Художник закінчив Харківський залізничний технікум, каже керівниця художнього музею Влада Ярмак. Як художник таку освіту офіційно він не здобув, але він навчався і той технічний вуз на Харківщині, який він закінчив. Адже Харківщина викликала багатьох художників, і не обов'язково це були заклади також художні, академічні, художні, ні. Той дар, який наділила і природа, і батьки, він нікуди не дівся. Він тільки розвивався в тому суспільстві, в тому осередку, в якому він був. Як архітектор Василь Кричевський спроєктував будинок Полтавського земства, нині місцевого краєзнавчого музею. Музей Тараса Шевченка у Каневі, меморіальний будинок музею Шевченка у Києві. А в Сумському художньому музеї здебільшого представлені його графіка та живопис, намальовані в Україні, Франції і Венесуелі, куди художник переїхав під час Другої світової війни. Перше я почув це ім'я десь у середині 70-х років, коли мій дідусь розповідав про Василя Григоровича Кричевського. Він повів мене до хати, де він мешкала родина Кричевських, і ділився думками, спогадами, які у нього залишились з того часу. Його особисто бачив і бачив батька, який працював фельдшером у малій ворожбі Лебединського повіту. На Сумщині досі не було топонімів, пов'язаних з Василем Кричевським чи його родиною, розповідає художник Костянтин Оленінський. Тільки у грудні минулого року у Сумах вулиця отримала назву «Братів Кричевських». Було в 2015-му, 2016-му і в 2022-му були процеси, присвячені саме пошуку, перейменуванню якоїсь з радянських вулиць на вулицю Кричевських. В 2015-16 роках планувалась вулиця Лазо, її перейменували на іншу, а зараз перейменована вулицю радянського генерала Черняховського. Це неподалік Петропавлівського цвинтара. Костянтин Оленінський говорить, що збирається створити у Ворожбі Сумського району, рідному селі Василя Кричевського, пам'ятний знак на честь автора Герба України. Ігор Стрільцов, Олександр Сокол, Суспільне новини, Суми.
За кілька хвилин до початку допрем'єрної презентації балету «Дафніс і Хлоя» йдуть останні приготування. Музиканти налаштовують інструменти в оркестровій ямі, а на сцені розминається виконавець ролі Доркона Сергій Єрушкін. Моя роль заключається в тому, щоб завоювати Хлою і не дати бути їй з Дафнісом. Це головний герой. Я всю виставу намагаюся їх розлучити, завоювати, ну і там буде все видно. За лаштунками сцени загримована і готова до початку дійства виконавиця ролі Хлої. Перш за все, це молода дівчина, також яка шукає своє кохання. Я маю уявити, що мені тут 14 років, і це дуже важко, і треба згадувати свої якісь перші відчуття, це перше відчуття закоханості, і ну, це було важко над цим попрацювати, але цікаво. Балет «Дафніс і Хлоя» створили за одноіменним романом давньогрецького письменника Лонга. Це історія кохання пастуха і пастушки. Лонг написав цю історію «Дафніс і Хлоя», і вона стала еталоном кохання, чистого кохання і розпису цього кохання. Навіть Вільям Шекспір написав «Ромео Джульєту», взявши за основу історію Лонга «Дафніс і Хлоя». Цього, певно, мало хто знає, але так, воно так і пишуть, і Шекспір відзивався про неї як саму, ну, саму романтичну історію. За інформацією Віктора Байстрюченка, готувати цей балет до показу почали майже 2 роки тому. Нам дуже багато помішала пандемія. Потім ми вже її підготували в 22-му році. Вже в нас була здача вистави і планувалась прем'єра на 26 лютого 22-го року, але 24-го. Ви знаєте, що почалася війна повномасштабна. Через те, що відбулося повномасштабне вторгнення Росії на територію України, ми не змогли показати цю виставу. І от зараз, ну, майже рік по тому, нам вдалося відновити повністю виставу, вдалося повністю її зібрати і показати її глядачу. Ну і, звісно, це все також відбувається завдяки тому, що наші захисники і захисниці тримають фронт, а ми маємо завдяки ним маємо можливість тримати культурний фронт. Прем'єрний показ балету «Дафніс і Хлоя» в Сумському театрі Щепкіна відбудеться 13 та 14 січня. Ірина Касьяненко, Валерій Коваленко, Суспільне, новини Суми. Сумчанці Крістіні Ющук нині 19 років, з них 6 вона займається боксом. Я побачила, як хлопці бігають біля двору, мені захотілося спробувати, і мене затягнуло. Перші змагання почало виходити, мене помітили, ми почали займатися, ну, так і пішло. Зараз Крістіна Ющук готується до нових змагань, а в минулому році вона стала призеркою всеукраїнських та міжнародних турнірів. Треба бути кращим, щоб чогось в цьому житті досягти. Тому в мене завжди було рвіння кудись до кращого, і ми завжди дуже багато працювали, я в залах ночую буквально. За рингом, говорить Крістіна, вона проста дівчина. Все змінюється, коли вона виходить у ринг. Ми такі самі дівчата, як і всі інші. Ми так само робимо зачіски, нігті, ми за собою доглядаємо, ми теж жіночні, це все неправда. Ми тільки вдягаємо перчатки і працюємо, як справжні чоловіки. Говорить, краща подруга – це суперниця у ринзі. У мене краща подруга, ми з нею стаємо в парах, ми вбиваємось буквально. І виходимо, і йдемо в кімнату. Сьогодні боксерка разом зі своїми колегами веде свою боротьбу на війні з Росією. У нас свій фронт теж. Ми теж на міжнародках боремося за перемогу. Ми максимально поширюємо новини, грубо кажучи, що тут насправді твориться. Ми все це розповідаємо, щоб всі знали. Наразі сумська боксерка мріє про олімпійське майбутнє. Я в будь-якому разі попаду на Олімпіаду, думаю, що я там буду з медаллю. Світова першість – це, звісно, в планах у мене. Найбільш за все хотілося б це тренерам зробити, заслужених тренерів, дуже про це мрію. Тренер Крістіни Віталій Воловик говорить, у його підопічної все ще попереду.
Велике досягнення те, що вона зараз у штатній зборній України, що з нами підписаний контракт, і ну, це вже приємно. Тобто ми в резерві, вона ще молода, їй 19 років, і, тобто ще все попереду. Наразі Крістіна Ющук готується до зборів першої команди країни та до нових стартів і українських, і міжнародних. Олександр Качанов, Віктор Лапченко, Суспільне, новини Суми.